Доброго ранку, 7.15 в ефірі «Факти», оперативно про головне. У студії Юлія Сенек. 5 прицільних обстрілів наших позицій здійснив ворог за добу. Окупанти гатили з мінометів калібру 120 мм, заборонених мінськими домовленостями. По захисниках Павлополя на Приазов'ї. По оборонцях Луганського били з мінометів, гранатометів, зенітної установки та кулеметів. З автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї порушував перемир'я біля Новгородського. Гранатомети різних типів і стрілецьку зброю противник застосував неподалік Кримського. Вже наступного тижня, якщо на фронті запанує повна тиша, то в районі Станиці Луганської, можливо, відбудеться розведення військ та техніки. Це дасть можливість мирному люду безперешкодно перетинати лінію розмежування. Про це вдалося домовитися напередодні у Мінську тристоронній контактній групі. Також українська сторона вимагала невідкладного відкриття пропускного пункту «Золоте». Київ закликає Кремль виконати взяті на себе зобов'язання та використати свій вплив на бойовиків задля настання режиму тиші. Окрім того, в Мінську говорили й про відновлення на окупованих територіях мобільного зв'язку від українських операторів і вимагали, аби бойовики надали гарантії безпеки для ремонтних бригад. Та насамперед сторони закликали окупаційні війська дотримуватися режиму тиші. Учасники підчеркнули важливість відводу тяжкого вооруження, разведение сил и средств, а также обеспечение безопасности гражданской инфраструктуры, в том числе школ, детских садов и больниц. 24 мільйони євро – стільки виділить Євросоюз українцям, які постраждали через війну на Донбасі. Рішення ухвалила Єврокомісія. Гроші насамперед підуть мешканцям населених пунктів по обидва боки лінії розмежування. Зокрема, їм допоможуть із харчуванням, охороною здоров'я та освітою для дітей. За останніми оцінками ООН, загалом за 4 роки конфлікту на Донбасі постраждали щонайменше 4 мільйони 400 тисяч людей. Євросоюз за цей час уже надав Україні майже 700 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Гривня на Міжбанку продовжує зміцнюватися. Так, напередодні один американський долар коштував 26 гривень 91 копійку. Надвечір подешевшав ще на 8 копійок. Євро продавали по 32,74. Нацвалюта стабілізовується з кінця січня. За цей час долар втратив майже 2 гривні. До півгривні скинули цінники і на деяких заправках. Мер Дніпра звільнив свою заступницю після її провокаційних висловлювань про українську мову. За словами Бориса Філатова, він удячний колишній заступниці за її роботу, однак її сварки та нескінченне з'ясування стосунків з іншими працівниками виконкому поклали край його терпінню. Останньою краплею стала необґрунтована критика державної мовної політики. Раніше Епіфанцева написала на своїй сторінці в Фейсбуці про нібито закриття кінотеатрів у Дніпрі через їхню неприбутковість у зв'язку з показом фільмів лише української. Конституційний суд скасував напередодні так званий мовний закон Колісниченка-Ківалова через те, що документ депутати приймали з грубими порушеннями регламенту Верховної Ради. Так сказано в рішенні суддів. Закон не пройшов другого читання та будь-якого обговорення. До того ж, сам документ у порядку денному не мав правильної назви, реєстраційного номера та прізвищ авторів. Також у Конституційному суді згадали бійки та кнопкодавство під час його ухвалення. Нагадаю, скандальний закон про основи державної мовної політики Верховна Рада ухвалила у липні 2012-го. Він передбачав офіційну домовленість у регіонах, де є понад 10% нацменшин. Ухвалення документа викликало хвилю обурення по всій країні. У Польщі сьогодні набуває чинності оновлений закон про Інститут національної пам'яті, відомий у нас як антибандерівський. Нагадаю, поправки, які ухвалив Сейм і підписав президент Анджей Дуда, також передбачають кримінальну відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів. Порушникам у Польщі загрожуватиме штраф або тюремне ув'язнення. Дуда попросив Конституційний суд перевірити суперечливі статті закону. Розгляд займе кілька місяців, а польська опозиція уже внесла на розгляд свій м'якший до українців проект. Від рок-н-ролу і шкіряних спідниць до барвистих суконь з квітами. Будинок моди Ів Сен-Лоран представив нову колекцію в Парижі. Сукні з блисківками, об'ємні плечі, високі підбори, шорти зі шкіри – прикметні ознаки модного образу. Стиль від французів доволі змішаний. Чоловічі смокінги та жіночі блузи – усе, як любив і сам дизайнер Ів Сен-Лоран. Наприкінці показу образ змінили романтичні і відверті водночас брання. Сукні з рожевими квітами та глибоким декольте.
Колекцію представив креативний директор Ів Сен-Лоран Ентоні Вакарелло. Показ присвятили засновнику модного дому.